Пандемія і карантин призвели до розвитку та появи нових концепцій на ринку підприємництва багатьох країн. Україна також не паса задніх. Фахівці спостерігають справжній бум на франчайзинг. Це коли провідні компанії дають можливості підприємцям працювати під їхнім брендом, дотримуючись основних правил та інструкцій. Насправді франчайзинг дозволяє підприємцям починати свій власний бізнес з меншим рівнем ризиків, тому що якщо ви починаєте бізнес самостійно, то ризикованість десь близько 90%. Але якщо ви починаєте свій бізнес з франшизою, то цей ризик значно зменшується. Тому що ви працюєте по вже готовій відпрацьованій системі. Франчайзинг прийшов в Україну більше 20 років тому. І першою була мережа піцерій. Зараз одним з головних франчайзерів є мережа з надання поштових послуг. Нині до бізнес-ідей з франчайзингом долучається і б'юті-індустрія. Ідея створення франшизи з'явилася вже після відкриття перших студій у Європі, тому що ми почали отримувати запити на відкриття брендових салонів Коді Професіонал з урахуванням усіх стандартів. Фахівці Коді Б'юті Студіо кажуть, що прагнуть розвитку підприємництва в Україні. Звісно, і в індустрії краси.